Вулиця Сковороди в Дрогобичі стала хорошим прикладом маленької ініціативи, бо мешканці цієї вулиці вирішили не чекати допомоги, а діяти. Ще донедавна ця невеличка вуличка виглядала ось так, а сьогодні тут ані ямки. І малеча щаслива, і батьки раді. Тут багато є сімей, які живуть, молоді сім'ї, де багато маленьких дітей, які і ми з дітьми виходимо, гуляємо собі, дітки катаються на скейтах з візочками, і дуже класно так, дуже добре, що ми йдемо вперед. А все почалося з того, що ініціативні мешканці не чекали, склавши руки змін, а самі їх зробили. Зібрались, порадились і вирішили подати проект ремонту дорожнього покриття на конкурс місцевого розвитку, який передбачає спільне фінансування з міста, області та громади. В інституті міста допомогли грамотно оформити заявку, однак… І мешканці назбирали кошти і були готові до реалізації проекту. Але так сталося, що конкурсна рада не відібрала цей проект. Забракло буквально там якісь 15 балів, щоб він прийшов по рейтингу і був підтриманий. І вийшла така ситуація, кошти є зібрані місцевої громади. Місто також готове виділяти, а область не виділяє. Та ініціативні дрогобичани цієї вулиці не опустили руки. Почали стукати всі можливі двері для отримання необхідного фінансування. Ми звертались до місцевих, до обласних депутатів, проте підтримку знайшли, як не дивно, у мера міста, причому без особливих зусиль. Він зразу відгукнувся на наш заклик, тому що на той час ми вже зібрали орієнтовно 30% необхідної суми, і на цю суму в кінці ще минулого року закупили бруківку. Так, вулицю вдалося відремонтувати спільними зусиллями влади та громади. Який об'єм роботи? 1200 квадратних метрів. 200 тисяч на ремонт дорожнього покриття зібрали самі мешканці, які тут живуть, а 300 тисяч виділило місто. Мені дуже приємно те, що є вже громадські активісти, вуличні комітети, які самостужки пробують вирішувати ті питання. Вони бачать, що місто, влада міста старається щось зробити. Вони бачать, що ми пробуємо навести лад в нашому місті. Але ті маленькі вулички, доки до них дійдуть, нам вже ж природньо повинні великі артерії. Так це завжди було. Ми повинні навести порядок там на вулиці Грушевського, Івана Франка, Трускавецький, Стрийський, Володимира Великого і так далі. Ті великі вулиці, які є основними артеріями. От. А маленькі вулички, вони так якби вже залишаються на пізніше. От. А з тим не хочуть миритися мешканці. І просять тільки, щоб влада допомогла їм співфінансуванням, там теж не 100%, там, наприклад, чи 60, чи 70, але це вже інші гроші. Але найголовніше – це ініціатива людей. Це те, що люди хочуть в себе на вулиці навести порядок. Але не хочуть і не кричать, і кажуть, ви нам зобов'язані робити. Вони стають і роблять. І просять владу, щоб влада їм допомогла. Тобто влада і громада тут відповідає як партнери. То, чого я вже 4 роки добиваюся і дуже хотів би, щоб влада не була владою, а була партнером до своїх громадян. І щоб ми разом спільно творили це наше місто. Самі ж ремонтні роботи на завершальному етапі. Робітники кажуть, ще тиждень і прокладуть усю бруківку. Гарантію на дорожнє полотно дають не менше 10 років. Великий плюс, десь колись просяде якась маленька ямка, десь вода буде стояти, стали, підрівняли і знову рівненько гарно. От і все. А асфальт вже як поруйнується, вже нічого йому не зробиться. Мешканці вулиці з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Кажуть, перерізати стрічку не будуть, але цю подію святкуватимуть усією вулицею. Я рахую, що результат того вартий, тому що, ну, як не крути ті часи, коли нам там давали безкоштовні квартири, ремонтували під'їзди та дороги, ну, я маю на увазі, не центральні, вже минули, і потрібно розраховувати на свої сили. Тим більше, якщо є така підтримка, то можна брати в свої руки, постукати в ті двері, які я вже сказала, і, в принципі, робити хоча б біля себе наше місто дещо комфортнішим, затишнішим і кращим.